не раз на 100 років ростуть. І називаються ті, що відкривають брам. А ми що, не люди? Люди. Треба тихо сидіти і нікому на очі не лізти. Сталкери, сталкери теж хороші. Вони приблуди. І в зону ходять лише тому, що у них там суцільна капості і біда. Що тут тільки військові наші не витворяли, щоб їх спіймати? Ніхера. А ось раптом, неожиданно, у 1985 году ті самі тарілки пішли з нашими властями на контакт. Баба, залізна, смерть страшна. Почуй мене. Баба залізна. Прости, царице небесне, але краще тобі цього не бачити. А візьми жертву мною, Дана. Бездіяльність – найстрашніший гріх. Бездіяльність. Ти понімаєш, Вася? До чого я веду? Ніхера ти не понімаєш.